жилет моем. И за него даже кое. Народився Ігор Бабко в селі Місюрівка Старокостянтинівської громади, розповідає староста села Володимир Бортник. Я старостою працюю 13 років. Він ріс в селі. Я його знаю, як він вчився в школі, яка його юність проходила. Він був трудолюбивим, працював і добросовісним. Він виховувався з бабушкою, українець Надією Миколаївною. Ігор захоплювався футболом, пригадує товариш загиблого Назарі Данілкович, і не знав страху. Це був мій дуже близький друг, можна сказати, найкращий. От. Людина була неабиякої мужності і сміливості, ніколи нічого не боявся. Дуже шкода, дуже сильна втрата для нас всіх. Захоплювався футболом, доволі хорошо грав футбол. Людина любила активний відпочинок, позитивний, душа компанії, можна сказати. З ним завжди було весело, цікаво. В Подольці грав, молодіжній. Потім часто їздив на змагання Кубок АТО. Воїн 9 днів не дожив до свого 26-річчя. Загинув від артилерійського обстрілу під Бахмутом, розповідає Назарій. Прилетіла міна, бліндаж, там пряме попадання. Ігор Бабко був учасником АТО. За словами товариша, служив за контрактом з 2017 по 2020 рік. Пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Мав цивільну дружину. Вони вже жили 5 років разом, вони вже хотіли, вони вже була, ну, сім'я була майже. Не мали одружитися, хотіли завести дітей. Батьки загиблого живуть в Лишині Хмельницької громади. Там на Алеї Слави його поховали. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.